21 березня 22-го року. Це всі газети їхні. Форма кадировська ще в крові, це ми з Гостомеля привезли. Тільняшки їхні. Кадировські сигарети. Їхні номерні знаки – це в тих лісах, де їхні колони повністю були помножені на ноль, і їм дали так нормально прикурити, що вони тікали вже. Сучасні боєприпаси, вибухонебезпечні предмети часів Першої та Другої світових воєн та ще сотню інших експонатів можна побачити в кімнаті мінної безпеки у Тернополі. Її відкрили в головному управлінні ДСНС України 1 вересня. Тут представили чималу експозицію. Набої стрілецької зброї кінця 19 століття, уламки сучасних ракет, знешкоджені бомби, ручні гранати, російські сухпайки. Боєприпаси повномасштабної війни привезли сюди тернопільські сапери із розмінування звільнених територій у Київській та Чернігівській областях. Гвинтівка системи Маузер кінця 19 століття, гвинтівочна граната, штики до неї. Це автентичні листівки, це автентичні фотографії на території нашої області, це Теребовля, 16 рік. Міни ОЗМ-72, її називають «Відьма» або «Чорна вдова». Це заборонені міни. Такі міни ми знаходили в парку в Ірпіні. Вона випригує на рівень живота, і в неї посередині готові осколки, шарики, ролики. 50 метрів по кругу, немає ні одного шансу вижити. Мета кімнати мінної безпеки – ознайомити дітей та дорослих з різними типами боєприпасів, аби уникнути нещасних випадків. В першу чергу це з такою навчальною метою, щоб діти і дорослі, які будуть приходити сюди, побачивши наочно вибухонебезпечні предмети, могли їх в майбутньому, коли виявивши їх в себе на території або побачивши в когось їх в руках, могли ідентифікувати, що це є вибухонебезпечний предмет, якого не можна торкатися і куди необхідно звертатися для того, щоб їх знешкодили. У єдиній в області кімнаті мінної безпеки проводитимуть екскурсії для школярів. Сюди можуть приходити і всі охочі тернополяни за попередньою реєстрацією. Для цього потрібно звернутися за номером телефону 0352-241-100. Викладачі шкіл, директора шкіл можуть зголоситися, зареєструватися, і ми складаємо на тиждень такий графік відвідувань. Плануємо і вільне відвідування безкоштовне. Попередньо записавшись, зголосившись, щоб ми могли поставити графік, тому що на той момент може бути якась екскурсія, якась група дітей, щоб просто це не перепліталося. І плюс, якщо це 1-2 чоловіки, ми можемо просто звести в групу і для групи провести екскурсію. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.